Знову загуло на фронті. Після тиші, яка панувала трохи понад добу, бойовики двічі обстріляли українські позиції. На Луганщині по опорних пунктах гатили з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а на Донеччині падали 82-гі міни на оборонці Водяного. Цього разу минулося без втрат, однак нині жертви таки є. Поранений у снайперській дуелі під тим таки Водяним кілька днів тому Марк Гудзовський помер у Дніпровській лікарні Мечникова. Лікарі рятували життя 20-річному воїну понад 3 доби. Ворожий снайпер влучив йому в голову. Куля сильно ушкодила мозок, боєць був у глибокій комі. За словами медиків, такі поранення зазвичай спричиняють миттєву смерть. Проте вояк на псевдоупрямий до останнього чіплявся за життя. Поховають добровольця завтра в Дніпрі.